Вітаю вас, шановні глядачі. Традиційно у цій порі в ефірі програма «Про все, крім політики». Якщо є питання чи думки, телефонуйте, адже ми працюємо у прямому ефірі, і так само свої відгуки можете написати на електронну пошту. Адреса час від часу з'являтиметься на екрані. Ласкаво прошу на сайт програми, там ми поспілкуємося, або ж ви зможете знайти попередній ефір, і нас можна так само вже відтепер відшукати у соціальних мережах. І до теми сьогоднішньої. Ще 20 років тому, якщо дітей питали, ким ти хочеш стати, отримували впевнену відповідь – вчителем, лікарем або ж космонавтом. Вже зараз соцопитування кажуть, що 80% сучасних дітей мріють про кар'єру співаків, акторів, моделей, дизайнерів. Що цікаво, це стосується не тільки дівчаток. Хлопці дедалі частіше обирають ці професії. Якщо у столиці дізнатися про модельний бізнес, наприклад, можна чи не на кожній вулиці, то у маленьких містах з цим дещо складніше. Щоправда, Коломиян це не стосується. У нашому місті діє школа моделей New Models. Отож, ви та ваша дитина мрієте підкорити модельний бізнес, дефілювати кращими подіумами України та Європи і не знаєте, з чого почати, вам допоможуть гості сьогоднішньої програми. Директор Коломийської школи моделей New Models Руслана Пристач та Василь Козарук, директор агенції моделей New Models. Вітаю вас, друзі! Дякую. З вашого дозволу і з дозволу наших глядачів ми будемо спілкуватися на ти, оскільки з цими людьми ми вже дуже давно знайомі і співпрацюємо, так? Я думаю. Так. Отож, розпочнемо з першого загального питання про агентство моделей New Models. Василь, це до тебе запитання. Скільки часу воно вже діє на теренах України? Чи доводилося мати досвід роботи за кордоном? І які успіхи школи? Кого випустили і випускаєте? Ну, напевне, вже коломияни давно знайомі з модельним агентством New Models, з нашими проектами, загалом з нашою школою. В Україну модельне агентство прийшло ще з 1994 року. Прийшло воно з Росії, з Москви. Наш генеральний директор переїхала по сімейних обставинах жити в Україну. І перший філію створила в Чернівцях. До речі, це було одно з перших агентств України. Ми знаємо, пострадянський простір, 91-й рік, оце в 94-му вже було створено в Чернівцях агентство. Наступного року ми святкуємо 20-ліття агентства в Чернівцях в Україні. А Коломийське агентство ми створили в 2003 році. В цьому році, в грудні, ми будемо святкувати 10-ліття сумлінної праці на теренах Коломийщини. Тому у нас є вже дуже багато досягнень. Можна сказати, що випускники нашої молодшої групи вже самі стали дорослими, а випускниці старшої групи, я недавно зустрів одну дівчинку, яка займалася раніше у нас в старшій групі, вона йшла з донечкою 4 роки, вона каже, коли приводити в модельне агентство? Вже династії сімейні ростуть. Так, уже от мама приведе свою доньку в ту школу, де вона випускалася. Є дуже гарні результати, як чернівецьких моделей, так і коломийських моделей. Особливо це доросла група. Вони працювали і працюють з міланськими модельними агентствами в Італії, в Мілані. Також в Парижі ми приймаємо активну участь на покази, запрошують дорослих дівчат по всіх національних конкурсах місцевого рівня, ну, всеукраїнських конкурсах національних, а також і за кордон наші учасниці, дівчатка їздять. Молодша група, ми навіть отримували міні-міс України, перше місце в 2006-му, здається, році. В принципі, всі наші учасниці, куди б вони не поїхали, без призового місця вони не повертаються. Твій висновок, це все ж таки наші українські дівчата такі вродливі і красиві, чи все ж таки агентство дає таку серйозну підготовку і підбирає саме тих дівчаток, котрі мають якісь перспективи у цьому бізнесі? Ви знаєте, напевне, все-таки в нашому краї це генетично заложено. Всі народжуються справжніми красунями, справжніми моделями. Ми тільки підштовхуємо, допомагаємо. Можливо, якусь часточку вносимо те, от ставимо, куди, як правильно, в яке русло скерувати свою красу, як її використати. Але в нас всі красуні однозначно народжуються. Зараз, Руслана, ти розкажеш нам трішки більше про діяльність Коломийської школи. Можливо, Василь тобі допоможе, що за ці 10 років вже було створено цікавого. І безпосередньо оці останні моменти вашої діяльності, набирання, не знаю, що ви набираєте дітей дуже активно і вже є створені навіть групи, так? Так. У нас вже на даний момент є дві групи діток, які так само вже їх є трошечки більше, тому будемо ділити вже на 3 групи. Дітки надзвичайно прекрасні, від 5 років. Найдоросліша дівчинка 4
14 років. Ну, прекрасні дітки, займаємося. Дуже багато у нас викладачів, дуже багато предметів. Викладачі у нас фахівці, дітки задоволені. Тут що хочу сказати, за місяць нашої праці батьки відзвоняться, говорять, що надзвичайні результати. Дітки краще почали спілкуватися, краще реагувати на те, що їм говорять батьки, чи допомогти, чи не допомогти. Тому що у нас так само це входить, є такий предмет послуху батьків обов'язково. Так. Ну і крім того... От з вашого досвіду роботи, ви бачите, що приводять до вас дітей. Це на початку мрія самих батьків втілити в життя, можливо, десь свої нездійснені мрії. Чи все ж таки малеча приходить і я хочу бути моделлю, як все відбувається? Ви знаєте, я вам хочу сказати, що я зауважила таку річ, що батьки приводять дітей для того, щоб дитинка, можливо, вирівняла осанку. Саме перше. Саме перше, ну от скільки воно вже приходило батьків, то відсотків 70, а моя дитина буде правильно ходити. От це було саме перше. Друге, всі дуже задоволені акторською майстерністю, що дитина буде вільніше себе поводити у суспільстві. Звичайно, риторика. От я зараз з тобою, Галя, говорю, і мені незвичайно, от надзвичайно так, як сказати, дискомфорт, тому що все ж таки риторика дає багато, багато чого, і я відчуваю, що мова в мене не настільки чиста. І я, напевно, своїми дітками буду ходити на урок риторики. Цікаво. У нас буде так, і буде так само чомусь навчатися разом з ними. Ну, це лишнє не буває ніколи. Так. А чому саме ти обрала, тебе обрали керівником цієї школи? Як ти безпосередньо пов'язана з цим бізнесом? Що цікавого можеш розказати сама, як керівник? У мене є донечка 12 років. І коли моїй дитині виповнилося 4 роки, я почала зауважувати за нею, що вона якось трошечки віддаляється від суспільства. Від діток маленьких, від дорослих. Ну, є такі періоди в дітей, так? Так. Або, ну, взагалі, знаєте, коли батьки присвячують дитині дуже багато часу, діти стають такими малесенькими егоїстами, і все для них, і більше їм нікого не треба, крім батьків, які все отак от їм дають. І я вирішила, що обов'язково нам потрібні танці і модельне агентство. За що дуже велика дяка і танцям, і модельному агентству. Ми навчалися більше як півроку, поїхали на міні-міс Україна, зайняли там одне з почесних місць. І до чого я веду? Чому я захотіла цим займатися? Моя дитина змінилася на очах. Ми коли приїхали в Донецьку відбувався цей конкурс, вона ще була зажата, вона була дуже така вся в собі. Було 34 дівчинки, ну, тому що Україна має 34 області, з кожної області була дитинка. От. І от мені здається, що 33 дітей були більш розкуті, а моя дитина стояла біля мене. Завдяки цьому конкурсу моя дитина зараз виступає у всіх конкурсах. Вона танцює надзвичайно прекрасно, без будь-яких комплексів і так далі. Тобто я ще хочу сказати, що батьки, от, як ти, Галя, кажеш, от приводять і вони на щось сподіваються. Саме головне, що наші діти розвиваються і стають більш комунікабельними. Ну, для мене це було основне. І тому я захотіла відкрити школу агентства New Models, щоб дітки такі, які, як моя Настінька була, щоб вони так само розвивалися, щоб вони не комплексували, щоб були більш комунікабельними, щоб були вільнішими, щоб от так, як я, не боялась камери. Так, то приходьте до нас. Так, ми прийдемо обов'язково. Василь, ти як старший наставник, можна так сказати, чи бачиш ти от цього року саме такий стрімкий розвиток Коломийської школи за допомогою, наприклад, Руслани, чи щось нове ви запровадили, що було в тих роках? Що цікавого ти бачиш? Ну, можна сказати, що зараз ми почали співпрацювати з Коломийським палацом культури. Наші дітки тепер займаються в палаці культури. Вони будуть приймати активну участь в всіх мероприємствах, які буде проводитися в нас в Коломиї. Тому є досить, я бачу, багато зараз нових дітей, багато груп, ну вже дві групи, ну, які будуть ділитися, я думаю, що щонайменше на 4. Є нові анкети, нові заявки. Я все-таки вже з Русланою говорив про те, що ми обов'язково повинні створити старшу групу, адже є і старша група. Ну, якби є дорослі дівчата, які від 14 років, які також хочуть приймати участь в конкурсах. У нас є запрошення, ми співпрацюємо з ми єдині, хто має право на проведення конкурсу «Золота корона України» в Україні, відправляти на національний в Київ «Міс туризму».
це якби ми також представники їхні. Ще є дуже багато конкурсів. Місць Центральна Європа. Центральна Європа – це наш конкурс. Це наш конкурс взагалі. Барбі, шкільна принцеса, яка незабаром пройде в кожній школі Коломиї. Це також є наш запатентований конкурс, який ми проводимо з 96-го року. Місяць там не заплановано? Ви знаєте, в нас є дуже гарний в Україні під патронатом Ахметова конкурс «Пані Україна», до речі, наша коломиянка з нашого агентства отримували два рази, коломиянки отримували призові місця, перші місця, їхали в Донецьк, в палац, туди їхали. Так що ще не все втрачено? Ні. Так що запрошуємо на «Пані Україну». Дивись, Руслан, у мене є запитання. От приходить до тебе мама чи батько з дитиною своєю, ну і ти бачиш, що там зовсім далеко не модельні параметри. Ну, скажімо, повненька дитина чи маленька зростом. Скажіть, ви берете в агентство зразу будь-яку дитину, просто для її загального розвитку, чи все ж таки придивляєтеся і рекомендуєте іншу секцію? Чи там обов'язково беремо всіх. Знову ж таки, хочу вернутися, це дуже великий спектр предметів, і кожній дитині буде це корисно. І хочу вам сказати, що всі ми різні, хтось високий, хтось не дуже, хтось широкий, хтось не дуже. І розумієте, а все одно ми маємо бути інтелектуально розвинуті. Хоча б в таких галузях, як мода, дівчинка має бути підкована, як дивитися за собою і так далі. І це не залежить від того, чи в неї модельні параметри, чи ні. Це школа. Я до того і веду, що, можливо, деяких батьків може відштовхувати сама назва школа моделей. Тут, напевно, школа загального розвитку. Загального розвитку. Не обов'язково, що має бути там 90-60-90 і струнка. І... Я б навіть хотіла назвати цю школу «Маленьких принцес». Ось так навіть. Так. У нас були два випадки вже таких, що дитинка ходила, дитині дуже сподобалося, дівчинці, а батько заборонив. Тому хочеться пояснити, що нічого поганого в цьому немає, тому що ваша дитина стане набагато кращою за декілька років. І знаєте, як кажуть батьки, ой, нехай вчиться. Але коли батько зустрів мати, то вона не йшла отак щоденником відкритим, правда? Ну, так, звичайно. Він звернув увагу, тому що вона красиво йшла, тому що в неї було, вона була доглянута. Ну, чимось вона ж його привабила, зачепила. Так. Ну, не щоденником. Ну, та тобто, має бути завжди золота серединка. От. От, наприклад, з якогось віку дівчина стає моделлю професійною, має ставати. Як ви виокремлюєте? От, тобто, дійсно, вже тоді які параметри і в скільки років ви вже виокремлюєте? Ці дівчатка займаються для загального розвитку, так. А у цих дівчат є перспектива дійсно йти далі в шоу-бізнесі. З 14 років. З 14 років вже робиться такий, навіть я би сказала, жорсткий відбір. В чому там параметри, особливості які? На що ви звертаєте увагу, на що дивитеся? Ну, там, напевне, все-таки вже в дорослих дівчат це вже йде їхні параметри. Вже в дорослих дівчат з 14 років це йдуть параметри. Яка вона модель? Чи вона фотомодель? Чи вона подіумна модель? Чи вона модель на конкурси краси? Відбирається. Хочу в основному для дівчат сказати, це не є бізнес, це є хобі. Більшість, можливо, одна з тисячі стане надзвичайно успішною моделлю, яка буде заробляти, і це буде її професія. Але не потрібно робити це для себе. Я модель. Я повинна бути юристом, а моделлю – хобі. Або я повинна бути стоматологом, а моделлю – хобі. Тому що модель… Казка про Водянову, напевно, одна на мільйон, так, як ми знаємо. 20, так, 22 роки вже спишуть. Так, максимум. Або відправлять на зйомки каталога, що це для моделі вже. Тому, якщо ви не встигли зробити до 18 років модельну кар'єру, ви вже не встигнете. Не витрачати так. Зайві гроші, як то кажуть, на вітер. Ні, ну, можливо, потрібно вірити в чудо. В чудо, але є так само, Вася, і конкурси краси. Ага. Ну так, конкурси України, краси до 21 року. Беруть, так, дівчаток уже таких, і так само є велика перспектива. Знову ж таки, вертаємося, починаємо з Ніколаєнка, яка зараз організовує Міс Україна Всесвіт. Так. І так само наша дівчинка Коломиянка. Так, у нас також. Дівчинка з Франківська минулого року. Це все дорослі дівчатки, які не втратили ще шанс. Руслана, з якого віку ти радиш розпочинати батькам підготовку у вашій школі? Чи це має
бути якийсь визначений, чи дитина вже має, ну, наприклад, навіть по своїй, так як ти казала? Бажано з 6. Все ж таки. Тому що дитинка так. От ми чому відкрилися не в вересні, а відкрилися на початку, всередині вересня. Щоб діти 2 тижні адаптувалися в школі, вони зрозуміли, що таке дисципліна, і, будь ласка, до нас. Тому що в 5 років дітки ще адисципліновані. Це ще садочок, вони ще маленькі. А вже з 6 років дітям можна щось довести в формі ігри і так далі, щось пояснити, і щоб вони щось зрозуміли. Десь психолога, можливо, забудете залучати на перспективу? Обов'язково. У нас не буде на перспективу, у нас дуже великий штат викладачів. У нас саме перше, так, звичайно, саме перше, як мені вчили мене, що ми не випускаємо астрономію, ми випускаємо моделі. Тобто тоді саме перший урок у нас дефіле. Обов'язковий. Потім акторська майстерність, риторика, етика, естетика, психологія, хореографія. Фахівці наші місцеві вчителі і фахівці, вузів, шкіл. І фахівці вищого рівня. Це приємно. Так. Ще в мене буде питання про хлопчиків і дівчаток. Чи ваша школа набирає і хлопчаків, і дівчаток? Чи тут є якісь розмежування, чи якісь особливості у вихованні? Ну, на даний момент у нас тільки дівчата, тільки дівчаток набираємо, тому що більше все-таки конкурсів краси, особливо в молодших групах, проходять серед дівчаток. Але раніше в нас були, також були і хлопці, у нас є і містер України, на який ми їздимо. А може нас запросять на містер Коломия, 3 рази пройде в цьому році, от ми на всі 3 рази і підемо, розумієте, це таке. Але взагалі-то ми набираємо молодшу групу, тому що в нас є запрошення для зйомки каталогів дітей, там потрібні хлопчики, дівчата для дитячого одягу. І в нас є телевізійний, незабаром вийде проєкт, який будуть задіяні діти-моделі. Тому там також будуть і задіяні хлопці, і дівчата. Тому ми плануємо. А в чому особливості розмежування виховання саме хлопчика-моделі і дівчинки? В чому там різниця? Як? Ви знаєте, колись мене вчили, це ще був десь 97-й рік, не будемо про це, в 97-му, так, в 97-му. От такий приклад. В нас був показ. І ми переодягалися. Ну, і, звісно, дівчата так в одну сторону, а маленька гримерка, всі повинні були переодітися разом. Хлопці в другу сторону. Заходить наша Надія Борисівна і каже, що таке, ну, ми чекаємо, щоб дівчата тоді зайде. У нас немає дівчат і хлопців, у нас є моделі. Модель – це неопределенна. Тому і хлопці, і дівчата одинаковий курс проходять. Ну, розумієте? Десь, можливо, хлопцю, можливо, трішки мужності вчають, там, чи іншої там постави. Там є чи... по дефіле. Різні так, там дефіле, є по просто різні відрізняється. Дефіле. Акторська майстерність, так, хореографія, так, все так, однаково. Так. Ми, не називаючи зараз імен, все ж таки, чи ви маєте конкурентів у нашому місті? Чи ви поки що так монополісти, працюєте одні? І як би ви радили батькам, як правильно обрати школу для своєї дитини? На що в першу чергу варто звертати увагу? Я думаю, не можна себе називати монополістами, тому що якби це буде неправда, але якщо ми працюємо в Коломиї з 2003 року, а зараз уже 2013 рік, це про щось людям повинно говорити. Uh-huh. І в Україні з 94 року. Але, звісно, є інші агентства, вони відкриваються, вони закриваються, вони приходять, вони йдуть. Головне, хто залишиться тут і хто буде працювати з нашими дітьми. Але все ж таки хочеться сказати для батьків. Якщо батьки обирають модельну школу, будь ласка, подивіться. Для початку подивіться на документи, чи це модельне агентство дійсно є. Подивіться на штат викладачів. Чи ці викладачі підходять для того, щоб вони навчали вашу дитину. І вже по відгуках людей про викладачів, щоб ви знали, чи варто, чи не варто. От, ну це саме перше, тому що... Та то так, як будь-яка бізнес, так, який треба так чути про нього, ну, треба, ми знаємо, навіть приватні школи, звичайні приватні школи, так само, коли мама дає, що вона робить. Вона саме перше бере папірець з переліком викладачів. Угу. Чи так, він, чи викладач професор, чи викладач з вулиці і так далі, і тому подібне. А були такі моменти у вас, давайте трішки таких каверзні питання, чи що відмовлялися батьки від ваших послуг от зараз, чи йшли, чи щось їм не подобалось, чи вам щось рекомендували таке, що ой, я тут не буду, тому що? Чи все гаразд у вас?
Ну, хочеться настільки себе, не хочеться хвалити, але хочеться похвалити. Дуже приємно, тому що після кожного уроку нашого наступного викладача батьки дзвонять і задоволення, ну, просто надзвичайно. А наша дитина, ми кажемо, в суботу, бо ми займаємося субота-неділя, він каже, що у нас субота-неділя вечір забезпечений, каже, надзвичайним показом. Так, вони показують, що вони навчилися на акторський, як вони там аплодували і так далі. Які вони журналісти, як вони спілкувалися на риториці. Вони показують дефіле, які вони вивчили. Батьки надзвичайно задоволені, надзвичайно. Тому, ну, єдина одна у нас дівчинка, але я думаю, що батько дивиться і зробить для себе висновки. Батько заборонив, тому що сказав, що... Несерйозна професія. Несерйозна професія. Ну, так. Ми для того і зараз і говоримо, щоб батьки зрозуміли, що це не просто школа моделей, це просто школа загального розвитку дитини. Так, це так. Дуже важливо. Василь, от ти в розмові попередньо сказав, що типи моделей є різні. Які ці типи моделей? І коли, от як, наприклад, медик вчиться там 5 років, потім обирає спеціальність. От ви так само, ви бачите зразу, яка може бути модель в перспективі, ви рекомендуєте з часом її, чи вона сама може обрати той чи інший тип роботи? Напевне, потрібно сказати про те, що в Україні не настільки розвитий моделінг. Нас не можна ще казати, скільки є моделей, як вони потім знаходять собі роботу, але варто розмежувати їх так. Є фотомоделі, які будуть, в яких недостатній ріст. Наприклад, доросла модель, дівчинка, повинна мати щонайменше 172 см, менший розмір, деколи навіть не проходить по параметрах конкурсних. Тому має мати від 172 см. Але ми знаємо, є мініатюрні принцеси. Як можна їх? Вони кращі, ніж оті, скажімо так, двохметрові моделі. Тому для таких їх перших відберуть на фотосесії, де є фото-відеоклас. На відеорекламу, звісно, беруть мініатюрних, вони краще дивляться на фото і на відео зразу йдуть фото-відеомодель. Подіумні моделі – це ті, які ходять по подіуму. Це вже зараз ми знаємо Next, чим вища, чим худіша. От такі параметри на даний момент, тому подіумною може стати не кожна. Це принаймні 1,80 м. От навіть багато зараз відомих європейських брендів вказують при пошиттю одягу, що від 1,75 м. Значить, у них нижче вони навіть не шиють, значить вони шиють все для подіуму, значить для високих дівчаток. Є також моделі, які ми знаємо повненькі. Є також моделі, які рекламують, тому що є окремі фірми, які відшивають тільки від, наприклад, від нашого 50-го розміру. Тому їм також потрібні моделі повненькі. Вони, звісно, не настільки мають роботу, як інші, але також вони є. Тому є різні моделі. Я знаю, що до високі струнки моделі можуть харчуватися 3 дні одним яблучком. І взагалі цей модельний бізнес в плані харчування дуже жорстокий. А ви зараз в школах своїх навчаєте дітей дієтології, чи то як правильно харчуватися, чи то, можливо, батькам рекомендуєте щось? Два тижні тому у нас з дітками такий був експериментальний 15 хвилин така розмова на рахунок дієтології. Ми так обережно розпиталися, хто як харчується, так що я вже знаю, як харчуються наші діти, батьки. А діти все розказали. Діти все розказали. Ми почали з того, з загальних речей, що кожен ранок треба просинатися і випивати стакан чистої природньої води. І в обід обов'язково треба з'їсти яблучко, такі елементарні речі. І ти знаєш, в мене тепер кожен урок починається з того, що Руслана Григорівна, я п'ю водичку і мама п'є водичку кожен ранок. Класно, що здоровий спосіб життя запроваджує школа. Так. Це так само приємно. Знаєш, що моделі повинні ходити на кастинги. Ну, принаймні, якщо не на кастинги, то мати при собі портфоліо, тому що це обличчя кожної моделі. Вимоги до портфоліо, які мають бути фотографії і одяг, зачіска? Портфоліо – це альбом з професійними фотографіями. Обов'язково фотографії мають бути розміром 20-30 см, 20 на 30 см. Фотографії може бути до 20, але обов'язковими є для дітей віком до 15 років 4 фотографії, для доросліших уже 5 фотографій. Що входить? Входить фото з серйозним виразом обличчя, обов'язково з посмішкою, обов'язково вечірня сукня, буденний одяг
і та для дітей вже віком від 15 років купальник. Угу. Що входить в тих наступних, може бути там уже і 10 фотографій, може бути 20 фотографій. Що в них входить? Обов'язково 3 фотографії чорно-білих, вже як собі обираємо модель. І що ще хочу сказати? Кожна модель має родзинку свою. Має свою родзинку. І не обов'язково фотографувати себе. Ну, вдруг там щось не те з ніжками. Не треба акцентувати на то. Можна сфотографувати, поставити більше фотографій з обличчям, наприклад. Угу. Можна гарне волосся, можна зіграти на волоссі. От розумієте, що не обов'язково йти по стандартам. Угу. Тобто є 4 фотографії стандарти, так? Ми там то заховали, то підховали, тому що коли вже розглядається на кастингах, про що ми говорили вище, да, обов'язково, то саме перше, на що звертає увагу людина, яка буде наймати цю модель, це обов'язково на портфоліо. І портфоліо має показувати найкращі риси моделі. Найкращі. От. Десь таке колись показували, ходить по місту пан і набирає дівчат, розказували, що такі випадки, набирає дівчат у модельні школи. Ви такий досвід дійсно практикуються у модельних агенціях? Чи це якийсь міф, чи це якісь звабники, яких треба обходити 10-ю дорогою? Ні, воно насправді є, це називаються скаути. Модельні скаути, ага. які для різних модельних агентств, вони ходять, шукають з простого народу, так сказати, шукають красунь, які не задіяні в моделінгу, в модельному бізнесі, пропонують їм сфотографуватися, звісно, це все не безкоштовно, потім заключають з ними договір. Це ми, в принципі, практикуємо за кордон, Америку особливо. Я стаю вашим менеджером, і я отримую від вас 20%. Так. Всі контракти, які я для вас нахожу, ви мені оплачуєте. Я є скаут, я можу продати ваш договір в інше модельне агентство. Якби є скаути, які шукають навіть в наше агентство, наприклад, приїжджають скаути з Москви, які відбирають моделі для них туди. Є скаути з Італії, які також відбирають дорослих моделей вже далі. Вони мають з цього відсоток, тому вони в цьому зацікавлені, і вони є якби посередниками між модельними агентствами. Ну, але це треба вже дивитися, звертати увагу на людину. Ні, ну, звісно, може бути і шарлатан. Ну, звичайно. Начнемо з того. Скаут вам розкаже, яке модельне агентство, що документація про те, що, те, про що я говорила, що обов'язково батьки, якщо даєте дитину модельну школу, перше, на що треба звернути увагу, це на документ. Чому існує такий міф? Бо для мене то міф, що якщо жінка має бути красивою, вона вже не може бути розумною. Звідки пішла? Напевно, ваші школи якраз хочуть це все знівелювати, зруйнувати, таку думку, так? Правда? Так, бо кажуть, так. Ну, ви знаєте, зазвичай, коли ці моделі на подіумах, відверто кажучи, десь так і поводяться, трішки... Так, знаєте, я білявка, мені в житті добре. Вони поводяться так, як хочуть їх бачити. Правда? Так. Але насправді, ну як можна говорити? От я бачу двох красивих і розумних. Я вже розвіяв цей міф. Угу. Правда? Хвали. Я вже його розвіяв, це неправда. Угу. Ну, от, напевно, ваша школа і покликана вчити, так? Так, Галь, якраз дуже, знову ж таки, цікаво, хочу розказати, що ми робимо на уроках. Дітки маленькі, маю на увазі молодшу групу, і ми стараємося розділяти на 15-20 хвилин якусь таку собі рубрику. І от я стала перед ними, говорю, як є. Стала перед ними, кажу, дітки, як ви думаєте, каже, якою має бути модель, якою повинна бути модель? Ну, такою, звичайно, красивою, з довгим волоссям, там, от, чуть не з такими нігтиками у мене була, там дівчинка сказала, ти. Я кажу, ви знаєте, каже, от уявіть собі красиву модель, вона виходить на сцену, і простіть, і робить таке, а вони сміються. Я кажу, що ви будете робити? Будемо сміятися. Я кажу, а ви будете бачити, що вона красива? Ні, я кажу, то яка має бути модель? Розумна. Розумна. Це все хором. Розумна. А речі, скільки урок триває? Ти кажеш? Ми стараємося ділити годину. Але ми ділимо, тому що дітки змучуються на одну тему, довше вони, чесно кажучи, 15-20 хвилин не говорять. Uh-huh. І тому я півгодини у нас іде обов'язковий урок, тобто або то фото-відеоклас, або хореографія, ну все те, що я перед тим перераховувала, і півгодини моїх. 15 хвилин обов'язкових дефіле – це на кожному занятті, ми обов'язково добиваємо дефіле. І 15 хвилин, от ми одного разу ми говорили, я кажу, етика, естетика, другий раз ми ще про дієтологію говорили, ну, їм цікаво, не хочуть іти від нас. Ну, і ще десь у мене є така закрадається думка, що давати дитину у модельний бізнес – то є трохи дороге задоволення. Ну, наскільки я розумію, потім батькам все ж таки треба допомагати вам костюми,
косметику і все решта, що з цим пов'язано. Як у плані фінансовому це все відбувається? Ну, якщо зможете, так само сказати, скільки може коштувати таке навчання у школах, якщо це не таємниця фінансу. Такі навчання коштує 150 гривень у місяць. Я думаю, що кожна мама з татом розуміє, скільки у нас викладачів, то вони розуміють, що це дуже недорого. Друге, на рахунок костюмів, косметики і так далі. Ми косметику взагалі ми не підтримуємо дітей намальованих, тому що це неправильно, некрасиво і взагалі, ну, припомнюють мене емоції. Це неприродно, це не картина. На рахунок одягу конкурсу. Якщо модельне агентство буде працювати в правильному руслі, я думаю, що практично всі магазини Коломийщини будуть давати свій одяг для реклами. Тому будемо працювати в такому руслі, щоб батьки заощаджували на костюмах, в яких їхні діти будуть дефілювати і виступати. Бо знаємо, що деколи і танцювальні гуртки, вони вимагають. Так, навіть от зараз ми вже обійшли декілька шкіл. Ми проводимо конкурс «Шкільна принцеса». Це буде конкурс в кожній школі. Переможниці будуть брати участь «Шкільна принцеса» 2013 вже в Народному домі буде проходити. Так от, я зразу ж всім говорю, це все безкоштовно. Ми приходимо, ми організовуємо конкурс, так само підключаємо магазини і от... Тому до мене зацікавила благодійна акція. Скажімо. Мене зацікавила твоя така природня реакція на те, що дівчатка мають бути без косметики. Ну, але ми бачимо, оці навіть є вже по телебаченню багато суперечок, що модельні агентства дають просто випускають на чи то на подіум, чи то фотографії, просто ляльки. У такі очиці, наштукатурені. Ну просто чому це? Та не дорослі, Василь, бували такі показували. Вони практикують зараз Америка. Це практикує в дуже такі. В нас немає такі, вона відмовляє. Від цього, у нас цього немає. У мене дітки проходять зараз першу фотосесію, то у нас мало того, що немає фотошопу і немає взагалі косметики, і ми просто у футболочках, у звичайних штанішечках, все по-дитячому, все природньо. І діткам 12 і 13 років, це вже хочеться і віки підмалювати, але в мене вони цього не хочуть робити. Їм подобається, що вони на натуральні. І кучері великі так само не робите, це кучері, нічого немає. Ви розумієте, бачу, просто помита голова. Питаються мене батьки, а що потрібно на фотосесію? Я кажу, від вас не потрібно нічого, тільки помити голову. Все. Дуже добре. Так. Давайте тоді відверто про мінуси професії. От, ну, нехай хтось буде йти вперед в шоу-бізнесі цьому моделінгу. Чому тут важкість? Чуємо деколи по телебаченню, коли там десь якісь конкурси. Скло в капці, в мешти сиплють, плаття рубають, в крем можуть підсипати перцю, і гірчиці, і так далі. Є такі, чи це міфи, чи є дійсно такі серйозні? Ой, Галя, і між бухгалтерами це є. Але давайте про складність цієї професії, і якщо хтось таки подумає свідомо продовжити цю, в чому там важко? Ну, можна, напевне, про та розглядати це з різних двох, боків, так? З двох сторін. Ну, в принципі, мінус те, що далеко не кожна дитина, як коли виросте, стане моделлю. По-друге, це є короткий бізнес. Це я кажу, до 20, ну, 25, і ви нікому не потрібні, ви йдете зніматися на каталог. Тому потрібно мати, звісно, додаткову професію, думати про це, отримувати додаткову освіту. Дуже багато наших моделей, вони навчаються у вищих навчальних закладах, в середніх спеціальних закладах, і паралельно ходять в школу моделі і працюють поза навчанням, вони працюють моделями. На показах, от у нас 2 тижні назад був великий показ в Чернівцях, ми працюємо з дизайнерами одягу. Вони, якби це є їхнє хобі, плюс невеличкий заробіток такий, скажімо, бо також їм за це платиться, вони вже платять і гроші, вони вже за це заробляють, як би скажемо. Що ще можна сказати? Ну, але фізична підготовка, працювати над собою потрібно, обмеження якісь так, завжди, правда? Так, оце, обов'язково. Оце обов'язково і це є дуже добре. Тому що в людині присутня і такий фактор, як лінь. Ну, звичайно. Як лінь. Я модель, значить, я повинен відповідати моделі. А я не модель, то яка різниця? Користувалася, та мита голова не мита, нігті чищені, не чищені. От я попав до Руслани на урок, і які нігтики мають бути?
Чисті. Так, вона в мене так. Так, от, бо вона модель, вона вже себе не... Я модель. І ви розумієте, 6 років, коли дитині хоча б два рази в тиждень це наголошиш, повірте мені, що в 12 років вони вже будуть із чистими нігтиками, із чистим волоссячком, і це у них буде, як казали колись, від зубів відщілкувати, не? Так, так, вони вже, вони це входить в автоматизм, в привичку таку, яку вони вже ніколи не змінять, і вони вже завжди будуть. Ви знаєте, дуже багато я знаю моделі вже дорослих дівчат, уже навіть тих, які мають наші моделі. Я живуть, навіть зараз щось розкажу. Угу, живуть і, наприклад, одна з випускниця, якою ми разом навчалися, зараз живе в Цюріху, в Швейцарії, одна живе в Парижі, вийшла заміж за банкіра, одна живе в Мілані, одна живе в Москві, хтось живе в Києві, хтось і лишився в Чернівцях. Єдине, що ніколи... вони не забудуть, це те, що вони моделі. От вона йде, вона навіть її закличеш, вона обертається як модель. Да. Вона йде, ти бачиш, що вона йде з викида коліна. Вона йде, вона повертається, вона тримає осанку. Вона ніколи ніде так, її не бачить. Ну, я якраз хотіла просекла. Ми йдемо містом. Так. Я кажу, Боже, Вася, подивися, яка красива дівчина, як вона гарно йде. Він так на мене глянув, каже, це наша модель. Ну, випускниця нашої школи. Так? Це як їзда на велосипеді. Це вже як закладено, це вже нікуди не дінеться. Цікаво. Ну, то як ми заговорили про заробітну плату, ну, то реально, от в нас модель, скільки може, ну, не в нас, скажімо, вже, якщо в столиці, заробити, так. Скільки може реально модель. І, ну, давайте трішки помріємо, кажуть, мріяти треба. І найбільш такі гонорари цікаві розказуйте. У нас на даний момент... Чому не можуть нормально, не можуть моделі заробляти? Тому що у нас немає легкої промисловості. Якщо б у нас працювали фабрики, якщо б у нас були дизайнери, якщо ми відшивали одяг, ми його, звісно, нам була потреба в моделях велика. А так на даний момент ми тільки по конкурсах. Ті покази, які відбуваються в Києві. Я скажу правду, думаю, це ні для кого не секрет. Я дуже багато знаю і дизайнерів з Києва, і наших, які їхали. Це все за гроші. Навіть наші дизайнери, от приходять відомі дизайнери. Хочеш участвувати в моєму показі? Ну, безкоштовно, я не маю тобі скільки. Є так. Дуже багато моделей, які взагалі просто за дякую виступають за те, щоб їх показали, щоб їх побачили. Є моделі, яких, звісно, відбирають і яким це оплачують. Це на якісь акції, на покази, на шоу-руми відбирають моделі і тоді вже оплачують. Але це ж тако, за показ вона може заробити $50. $50, так. В середньому. В Україні так, $50. Коли, наприклад, моделі, які в нас працюють за кордоном, вона може заробити в день, не кожного дня, звісно, їх кличуть на шоу-руми, на покази, на виставки, але вона може за день мати 200-300 євро. Це так. Наша модель за кордоном, яка, в принципі, не датується як модель. Угу. Просто звичайна дівчинка, ну не звичайна модель. Але мається на увазі, що їй платять менше, оплачують її роботу менше, чим за кордонну, бо вона, чим, наприклад, італійська модель буде отримувати 500 євро за цю роботу, наша 300. Тому що вона з України, вона українська модель. Василий, є виключення? Є виключення, Сніжана є модель. Сніжана Онопко. Є угу. Дуже дівчинка, багато, звичайна дівчинка, київлянка, яка навчалася в модельному агентстві, в неї на даний момент 6-800 мільйонів у рік. 6-800 мільйонів. Так, мільйони, так, до 7 мільйонів вона заробляє. Так, так але це... Вона опинилася в потрібний час, час в потрібному місці. Доля так, така намальована, так, напевно, так, чи як так, то сказати. Тому не потрібно. Ну, в принципі, цим бізнесом можна заробляти. Якщо б в нас, кажу, саме перше, це все працювало, що стосується легкої промисловості, що стосується пошиву готового одягу, наші моделі б мали завжди зарплату, тому що каталоги, які дуже міняються, потім нові колекції, завжди потрібні моделі. Реклама завжди, у нас ще теж аматорське, ну скажімо, навіть наш канал, рекламу, яку ми знімаємо, ми використовуємо моделі. Поки що так. Так, але взагалі, от, всі, от, наприклад, уже Київ, вони, київські канали, вони відбирають або акторів, або моделей для своїх рекламних роликів, з яких не треба вчити. Ти вони знімеш рекламний навчені. Ролик за півдня, а не за тиждень. Тому що всі навчені, вони знають, що навчені, робити. Так.
А якщо би попросила я тебе, Руслану, наприклад, кілька порад нашим батькам, от я про чого ви навчаєте своїх дівчаток на уроках? Ну, от, наприклад, дівчинка не має можливості піти в школу до тебе чи в агенцію поступити, але хоче мати струнку поставу. Є якісь такі прийоми, що ти би могла хоча б 2-3 привідкрити і порадити нашим батькам, як вони мають займатися своїми дітками, чи тою гімнастикою зранку, чи якимись, можливо, такими маленькими таємницями? Саме перше, що дуже корисно було би і для дівчаток, і для мам дівчаток. Ми з дітками нашими це практикуємо. Ручки в замочок за спиною і вивертаються всередину повністю. І хоча б до 15 секунд рахуємо. В такому положенні стоїмо. Коли ми ручки відпускаємо, відчуваємо, що наші лопатки з'єдналися. Ну, я вам обіцяю, що 2 години ви будете ходити рівно. Так. Потім можна зробити то саме. Так, плечики опускаються і прекрасна, шикарна осаночка. А ця відома всім вправа, книжку на голову і вперед. Ми це робимо кожного разу. Це залишається силі, ця вправа, і, так? Так, обов'язково, тому що підборіддя має бути паралельне підлозі. А як навчити дитинку носити так підборіддя? Обов'язково книжечка. І так само модель і підбори, це речі мусять бути. У вас як ви вчите? Дорослим. Ходити в руках чи ні? Що хочу сказати, не можна це робити. Я нещодавно бачила у нас навіть в Коломиї моделі, яким по 13 років ходили на підборах на 15 сантиметрів. Не знаю, нехай простять мене батьки, не знаю, куди вони дивилися. Я б своїй дитині це не дозволила. Хребет. Побережіть своїх дітей, ви ж даєте їх модельну школу для того, щоб вони стали кращими, здоровішими, а не для того, щоб вони стали гіршими. Тому рекомендовано на репетиції, на заняття 3 сантиметри каблук до 3 сантиметрів. Наші дітки займаються в бальних капчиках, не в балетках. Не в балетках. 1 сантиметр каблук. Так. 1 сантиметр каблук. Чому? Тому що зручніше їм навчатися дефіле, і воно не шкодить, а воно навпаки позитивно діє на хребет. А який одяг ви рекомендуєте на заняття? Який спеціальний? Чи ви купуєте форми? Справа в тому, що після Нового року ми просто запровадимо спіднички там різнокольорові, але все ж таки на чорні листинчики, чорне тріко діти не відрізняються, всі одинаково красиві, тобто надзвичайно красиві. Не виділяє, діти не виділяються одна від одної абсолютно. Отож, Коломийська школа моделей, агенція New Models, де вас можна знайти, які координати, і охочим, наприклад, дати дітей на навчання? Палац культури. Біля малого залу кабінет, там є наша вивіска. Ми займаємося суботу, неділю, кожного дня, незалежно від свят. Субота-неділя з 12-ї години краще. Так. Координати ваші є в інтернеті чи десь? Так, чи так, є в інтернеті. На стендах оцих є. Всю інформацію в Палаці культури можна отримати. Там вона працюємо офіційно. А ще якщо брати стосовно інтернету, чи варто, скажімо так, піарити і показувати себе, свою працю в інтернеті? Чи практикуєте ви, наприклад, у своїй роботі фотографії дівчат виставляти, чи запити якісь? А куди без нього? Куди сьогодні у нас час без інтернету? Це вже великий відсоток допомагає вам інтернет. Я думаю, що ще пару років моделлю можна буде стати, сидячи вдома перед комп'ютером. Ну, це можливо, та стільки уроків вже зараз. Так, зараз так. Ні, звісно, ми практикуємо. На даний момент розробляється сайт уже агентства. В нас був старий, який зараз не діє, але є в соціальних мережах. Так, Коломийська. Є в соціальних мережах наше агентство. Обов'язково дітки. Ну, звісно, я якби не хотів, ну, не так дітям, як дорослим. Коли вас запрошують якісь інші там непонятно які сайти, або якісь відправити свої фотографії, заповнити анкету. Будуть використовувати так, є різні і будуть використовувати. Для того існують агентство. Агентство. Чому є агентство модельні? Вони самі працюють. Хто знає, куди вашу дитину відправлять? І агентство несе відповідальність за вашу дитину або за дорослу дівчинку по договору, воно несе відповідальність. Значить, воно все підписується договір між агентством. Наприклад, якщо я відправляю когось на конкурс, значить, ми як директора, ми все узгодили. Ми підписали, значить, от навіть Руслана колись від нашого агентства їхала з своєю донечкою приймати участь у конкурсі. Ну, думаю, вона розкаже, наскільки воно все правильно. Так, ми підписували дуже багато дозволів, дуже багато договорів. Надзвичайно шикарний був конкурс «Барбі Україна».
так. На дозвіл на фото обов'язково дозвіл ми беремо на з фото. Батьків. На так, фото, так, відео. Чому? Тому що я можу і не дати дозвіл на фото, да? Я як мама. Щоб потім, як вже казав Вася, модельне агентство заробляє 20%, якщо ваша дитина просувається по кар'єрній лісні. Драбині, так. Сходинці, драбині. Мені треба на риторику. Бери мене з собою, де коли забуває. От, і модельне агентство отримує. Але є батьки, які не хочуть цього, якщо вони вважають, що це разовий конкурс. Тобто вони вже не дають дозвіл на користування цими фотографіями в подальшому дитини. А стосовно фотографа, от ви співпрацюєте з фотографом власним, маєте, ви обирали його якимись, маєте якісь вимоги до свого фотографа? У нас багато фотографів. У нас наші фотографи є місцеві, є з Чернівців надзвичайно хороший фотограф. А які цікаві фотосесії ви проводите у нас? Ми тільки почали, на даний момент у нас перша фотосесія без макіяжу, без фотошопу. Дитина має привикнути, дівчинка модель початківець має привикнути до камери, до відеокамери, тому ми ще, у нас наступна фотосесія буде вже в кінці осені, потім в кінці зими. Це вже підсумок вашої роботи, так, так, такий так. Маленький. І потім ми почнемо робити, аж через рік ми почнемо робити професійне портфоліо. Ну, я думаю, що у вас це вдасться. І вітаю вас наперед з вашою прийдешньою гарною датою, з 10-річчям створення так. школи. Щоб всі ваші задумані плани здійснилися, побільше учнів, побільше, головне, від учнів успіхів, щоб ви мали ким пишатися, і що десь там через рік-два ви в цій студії розказували, що у нас Коломийська Водянова з'явилася так само. Маєте нагоду зараз кінець ефіру у нас вже, маєте нагоду звернутися до батьків, до наших шановних глядачів і запропонувати свої послуги. Будь ласка, Руслан, як директор місцевої школи. Шановні батьки, ми дуже раді будемо вас бачити в нашій школі, поспілкуватися. Приходьте, задавайте питання. Перше заняття безкоштовно. Якщо сподобається вам і вашій дитині, ми будемо раді прийняти вашу дитину до нашої школи. Дякуємо. Василь, два слова від тебе. Я хочу насамперед, напевно, сказати те, що некрасивих дітей не буває. Не буває, так. Всі діти красиві, всі діти розумні, і в дітей потрібно вкладати. Вкладати свою душу, свою силу, можливо, навіть і фінанси. Тому не бійтеся цього, приводіть свою дитину. Не без того, що потрібно буде вам десь поїхати на конкурс, але воно оправдає. Я хочу навести такий приклад. Аліну Гросу, нашу чернівецьку, а вона починала також в нас з 5 років. Вони були батьки на всі конкурси, на всі, всюди. Вони куди не було запрошення, всюди вони були. Дитинка співала, всюди співала. Де вона зараз? Вона зараз, яка вона зараз, і вона співає. І на Цимбалюк, нашого агентства Чернівці. Вона спочатку була в Ользі, потім у нас. Де вона зараз? Бачите? Головне, але я хочу сказати, що це була ініціатива батьків. На той період це була ініціатива батьків. Діти не хочуть деколи це робити, але все в руках батьків. Дякуємо, друзі. Отож, якщо ви чи ваша дитина мрієте дефілювати подіумами України та Європи і не знаєте, з чого почати, звертайтеся до гостей нашої сьогоднішньої студії Василя Козирука та Руслани Пристач. Вони розкажуть, з чого починати і що для цього треба. І далеко їхати не треба. Це все є в нас, у рідному місті. Шановні глядачі, дякую вам за увагу. Одне можу пообіцяти точно. Побачимося рівно за тиждень і поговоримо традиційно про все, крім політики. Шануйтеся і будьте здоровими та красивими.